Ассаляму алейкум, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Мы работаем в прямом эфире. Присоединяйтесь к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события и новости сегодняшнего дня. К нашему эфиру сейчас подключается Оксана Сируїд, народний депутат України 8-го скликання фракції «Самопоміч», віце-спікер Верховної Ради України в 2014-2019 роках. Пані Оксано, вітаю вас. Вітаю вас и всех телеглядачей телеканалу. Селям алейкум. Давайте начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмне Джапар встретилась с послом Черногории. В украинском внешнеполитическом ведомстве сообщили, что Джапар пригласила черногорскую сторону принять участие в работе платформы по деоккупации Крыма. Предлагаю вместе послушать цитату МИДа. Перший заступник міністра висловила подяку за підтримку Чорногорією суверенітету і територіальної цілісності України і поінформувала про порушення прав людини та мілітаризації Криму з боку Росії. Вона також представила бачення України ініціативи Кримської платформи та запросила чорногорську сторону приєднатися до її роботи. Пані Оксана, для начала, как вам инициатива президента Зеленского о создании крымской платформы, которая бы занялась деоккупацией полуострова? Ви знаєте, дуже добре, що сьогодні набагато більше уваги приділяється взагалі обговоренню деокупації Криму. Я відколи є в політиці, так відколи я була депутатом, завжди наполягала, і це була позиція також нашої політичної сили, що в принципі роз'єднання Криму і Донбасу фактично для України означатиме втрата Кримського півострова, втрата Криму, втрата шансів на його повернення. Тобто фактично йдеться тобто той формат, який був запропонований від самого початку, давайте говорити тільки про Донбас, про Крим говорити не будемо, це програшна для України позиція. Тому я дуже тішуся, особливо тішуся тим, що саме Еміне Джапарова, вона опікується сьогодні цими питаннями, тому що вона це відчуває і це розуміє. І для неї це є природньо, і вона справді може запропонувати багато ідей. Ми неодноразово говорили з Еміне також на цю тему, і я впевнена, що вона буде просувати ідею обговорення можливостей деокупації Криму. Ми розуміємо, що Росія окупувала Крим не для того, щоб його просто так повертати, але це обов'язок України, по-перше, постійно про це нагадувати, по-друге, шукати ті шляхи, можливо, непрямі, які дозволять повернути Крим і повернути землю кримським татарам. Российский референт заключается в том, что тема Крыма для них закрыта. Хотя в МИДе Украины сообщали, что все-таки Россию к данной платформе приглашать будут. Как вы считаете, можно ли разработать некую дорожную карту по деоккупации полуострова в рамках этой платформы, если в ней не будет участвовать путинская Россия? Думаю, що Росія буде ігнорувати такі запрошення і запити. Але це не повинно бентежити Україну. Переконана, що Україна має далі будувати платформу і запрошувати людей, і говорити про шляхи деокупації Криму. Але розмов самих є недостатньо. Я переконана також, що Україна, українська влада, чи попередня, чи нинішня, чи майбутня, має фактично зайняти дуже активну позицію в Чорному морі. Росія окупувала і незаконно анексувала Крим для того, щоб встановити своє домінування в Чорному морі. Росії не розходиться шматок землі, так? Росії розходиться це як військова база. І ми сьогодні це бачимо, ці докази, через мілітаризацію Криму, Кримського півострова, через ставлення до кримських татар і до українців на півострові. Тобто Росія має Крим як свою військову базу, звідки вона планує розгортатися і в принципі вже і розгортається, і
використовує це як для логістики, для того, щоб поширювати свою експансію на Близькому Сході і в Африці. Тому для того, щоб будувати стратегію повернення Криму, крім перемовин, потрібно також посилювати присутність України в Чорному морі, і військову, і промислову, і також посилювати співпрацю чорноморських країн, як то України і Румунії, України і Туреччини, і крім того, залучати інші країни НАТО, як то Сполучені Штати чи навіть Німеччина, яка би мала також засвідчити своєю присутністю те, що для неї важливо збереження цього регіону, незалежності цього регіону і повернення Криму. Скажите, а вот стоит ли рассчитывать на то, что в рамках данной платформы будут разработаны некие механизмы, возможно, санкционные механизмы давления на Россию? Ведь мы понимаем, что когда вот те же западные державы, о которых мы постоянно говорим, да, естественно, есть санкции, каждые полгода они голосуют за пролонгацию санкций против России, но с 2014 года вот они не были ужесточены. Вот как вы считаете, можно ли рассчитывать на то, что вот эти санкции будут все же ужесточены в отношении России? Как нам нужно для этого разговаривать с нашими западными партнерами? Це дуже добре питання, і я вважаю, що це обов'язок України вимагати посилення цих санкцій. І в нас є всі підстави. І насправді є і достатньо вже ідей, які навіть можна би було втілювати. Наприклад, ми в рамках Львівського безпекового форуму нещодавно обговорювали такі ідеї, якими би мала скористатися Україна, українська влада, і вимагати застосовувати санкції до всіх кораблів, які входять до анексованого Криму. Тобто Україна має вимагати через оці міжнародні мореплавні інституції, щоб будь-яка демократична держава не впускала у свої порти тих кораблів, які будь-коли заходили в порти анексованого Криму. Це дуже потужна санкція, адже міжнародна торгівля сьогодні ведеться далі переважно морем. Тому обмеження, власне, такого, тобто такі санкції, вони би були дуже потужним інструментом. А могли бы мы, к примеру, денонсировать вот этот договор с Россией об общем использовании Азовского моря и сделать его международным? Вы же знаете, мы там до сих пор квоты делим по вилову риби. Так, фактично, як внутрішні води двох країн. Ви знаєте, я можу вам відповісти як юрист і можу вам відповісти як громадянин і політик. Як юрист можна, звичайно, там сперечатися, що є якісь нюанси, тоді Росія може претендувати на більшу частину цих вод, так, ми щось там на щось більше можемо претендувати. Але мені здається, що за останні роки, за ці 6-7 років вже, Росія довела, що насправді жоден міжнародний договір, жоден міжнародний інструмент не буде її стримувати. Тому від того, що ми будемо дотримуватися цієї міжнародної угоди, воно нас зовсім не захистить ні від подальшої агресії Росії, якщо Росія цього захоче, ні від зловживання тими правами, які сьогодні вона має відповідно до цієї угоди. Тому я би казала, що треба від того, що ми там чи будемо дотримуватися, чи денонсуємо, це мало на що вплине. Так? Треба шукати справді асиметричні рішення. І ці асиметричні рішення, до речі, вони лежать саме в Чорному морі. І тому Кримська платформа могла би дуже багато напрацювати і запропонувати для того, щоб не тільки обговорювати Крим і шляхи його деокупації, а в принципі стримати російську агресію на континенті і в Україні, зокрема. Давайте обсудим еще с вами Донбасс, Минские соглашения и трехстороннюю контактную группу. Там во время последнего заседания ТКГ Россия впервые за последние 6 лет поддержала план боевиков по Донбассу. Об этом сообщил спикер украинской делегации в трехсторонней контактной группе Алексей Арестович. Вот давайте вместе послушаем, что предлагает Кремль. Створення дорожньої карти з 15 кроків. Подання президентом Володимиром Зеленським змін до Конституції для закріплення в ній окремих районів Донецької та Луганської областей. Ці зміни разом з особливим самоврядуванням повинні діяти до 2050 року.
До цієї статті має бути заборонено внесення змін без думки місцевого населення. Цю ж думку можна буде дізнатися під час референдуму, який рекомендують провести в період від 2045 до 2049 років. Проведення виборів до передачі кордону. Затвердження цього плану Верховною Радою. Мы с вами прекрасно понимаем, что план, который предлагают боевики, заведомо невыполним. Тогда зачем это все? Вот що питається этим показати Росія? Треба нагадати, що Мінськ – це є виключно російський дизайн, і Мінськ не є угодою двосторонньою. Однією стороною в цій угоді є тільки Україна, там є одна сторона – Україна. Росії немає стороною цієї угоді, і насправді є обман і брехня, коли політики говорять, що мінські домовленості дозволяють стримувати Росію. Не дозволяють, ніколи не стримували і стримувати не будуть. Росія виграє і за умови, і коли Україна виконує мінські домовленості, тому що вона тоді отримує фактично повністю вплив на внутрішньополітичну ситуацію в Україні, і отримує переваги, коли Україна відмовляється виконувати мінські домовленості, тому що може легітимувати собі будь-які подальші впливи і агресію. Тому це є пастка, і фактично колись нам доведеться ще розслідувати, хто із яких мотивів укладав ці мінські домовленості. Хто ми знаємо, так, але якими правдиві були мотиви укладення цих мінських домовленостей. Що відбувається сьогодні? Зрозуміло, що Росія не відмовиться від контролю за Україною. Тобто Росія потребує контролювати Крим, вона потребує для того, щоб продовжувати експансію в Чорному морі і в Середземномор'ї. Україну вона потребує так само, щоб контролювати Чорне море, а надалі і Балтійське. Тобто територія України для Росії, як для імперії, є критично необхідною. І Росія від планів цих не відмовиться. Що сьогодні також відбувається, що так звані оці перемовники і миротворці в особі депутатів опозиційної платформи «За життя» і особисто Віктора Медведчука, які їздять оце до Москви. Я переконана, що вони домовилися фактично про концесію вже цих окупованих територій, їх мають віддати під контроль власне оцим так званим депутатам України. І ці ідеї створення вільної економічної зони, там і всіх цих особливостей самоврядування, все це робиться тільки з метою того, щоб створити там оцю чорну діру, через яку буде відбуватися в тому числі там і контрабанда, і інші економічні зловживання. Тобто, з одного боку, Росія має Мінськ і вимагає його втілення, розуміючи, що втілення Мінська дасть можливість Росії контролювати Україну політично. З іншого боку, вони хочуть в будь-який спосіб ці території, які сьогодні є окупованими, спихнути під відповідальність економічну України, зберігаючи там фактичний політичний контроль, і віддати їх в концесію цим проросійським політикам. І з третього боку, вони для того, щоб досягнути і першого, і другого, вони намагаються оце генерувати всякі плани, просто щоб заговорювати ситуацію і щоб створювати якийсь майданчик для торгів. Ну, типу, не хочете до 50-го року особливий статус, ну давайте погодимо до 30-го там, чи до 45-го. Так? Давайте сейчас подключим к нашей беседе народного депутата Украины из фракции «Голос» Наталью Пипу, которая с нами на прямой связи. Пани Наталью, витаю вас. Доброго вечера. Добрый вечер. Ну, вот мы сейчас обсуждаем план действий, который предлагает Кремль. За последние 6 лет они впервые поддержали план боевиков. И понятно, что он невыполнимый, нереальный. Мы предлагаем, в свою очередь, свой план совместных шагов, о котором говорил Леонид Кравчук, на что Россия, естественно, тоже не идет. Как быть в этой ситуации? Есть ли выход из этой патовой ситуации, как считаете? Вихід не може бути простим. На нього точно треба багато часу. І, в принципі, те, що пропонується Леонід Кравчук, як на мене,
Росію якраз задовільняє. Нам насправді треба міняти перемовника і дуже добре слідкувати за кожним і аналізувати, що він пропонує. Тому що моє особисте переконання, як і фракції «Голос», що Леонід Макарович не той, кому можна довіряти в перемовному процесі. І це цілком, ну, як на моє переконання особисте, це є людина, яка повністю задовільняє Путіна як представника. І відповідно він, як на мене, зараз говорить ті варіанти, які вже підходять Росії. Тому зараз насправді кожен етап дуже буде важлива вплив опозиції і вплив громадськості на те, чи вона буде аналізувати і чи буде допускати реалізацію кожного з кроків. Бо це таки гарно розіграна ситуація, коли є ворог і коли є перемовник, який насправді цілком може показувати позиції ворога і потім зійтися на тому, що задовільнить умовно дві сторони. Але я впевнена, що громадськість і опозицію цей варіант не підійде. Каждый год народные депутаты в Верховной Раде голосуют за пролонгацию закона об особом порядке местного самоуправления на Донбассе. Вот вчера мы разговаривали с вашим коллегой из другой фракции «Слуги народа» Виталием Безгиным, который сказал, что сейчас об этом пока что в Верховной Раде речи не идет. Действительно ли так? Почему и что будет в случае, если в этом году не проголосуют за пролонгацию этого закона? Ну, звичайно, що Віталій Безгін є безпосередньо в цьому комітеті, тому мені точно по термінах важко говорити. Наскільки я розумію, що якщо сьогодні, що про нього не говорять, це не означає, що також він не робиться. Його можуть внести при потребі, особливо якщо буде просити президент свою монобільшість, внести за кілька годин. Тому насправді треба буде дуже дивитися за тим, що вноситься в Раду, і підтримувати чи не підтримувати. Тому я думаю, що все-таки над цим вже думають, і ми побачимо, що вони запропонують найближчим часом. Пані Оксана, вот что думаете относительно этого закона? Закон є так само повністю російським дизайном. Він написаний в Росії і нав'язаний Україні. Був проголосований, я нагадаю, ще у 2014 році, ще парламентом 7-го скликання. Він був проголосований з порушенням парламентської процедури, за зачиненими дверима, без фактично закритим голосуваннем. І ми навіть не знаємо, хто за нього голосував, і тому він не має взагалі жодної легітимності. Щоразу його подовжували, аргументуючи це тим, що начебто це дозволяє нам залишатися в мінському процесі і стримувати Росію. Ніколи Росію ми цим законом не стримували і стримувати не можемо. Закон є шкідливий і руйнівним для України. Те, що він не запущений в дію, так, тому що він є чинний, але він не діє поки що. То це добре, але це не означає, що ця рушниця, яка висить на стіні, одного дня не вистрілить. І коли вона вистрілить, то це буде точно вистріл у спину України. Тому закон пролонгувати не треба і не потрібно. І ми завжди проти цього виступали. Сподіваюся, що парламент, дуже би хотілося, щоб він усвідомлено відкинув цей закон, але, можливо, хоча б ситуативно буде достатньо голосів для того, щоб його не було далі пролонговано. Що це небезпека, вона залишається. 9 декабря истекает срок, который отвел президент Зеленский для завершения войны на востоке Украины. Хотя Алексей Резников говорил о том, что он интерпретирует эти слова по-своему. Зеленский говорил якобы о реализации Минских соглашений, чего, очевидно, не случилось. Что будет дальше? Как руководство Украины будет выходить из этой ситуации? Что будет с Минском? Пані Наталі. Мінськ, я думаю, все-таки найближчим часом не буде реалізовано, і громадськість і опозиція будуть, не зроблять все можливе, щоб його не допустити. Ми пам'ятаємо реакцію громадян України на формулу Штайнмаєра, тоді її відкатали, зараз спробують під різними соусами повернути нас до цієї ж теми, не називаючи це вже формулою Штайнмаєра, але цього не буде, ця ситуація на роки.
І постійно буде коливання. Звичайно, що зараз в Офісі президента і так багато проблем із коронавірусом, і з діркою в бюджеті, і в тому, що якби все більше розхитують дві фракції, найбільше та інші, про нові парламентські вибори. Тому насправді Офіс президента має багато проблем до вирішення, і зосередитись лише на мінських домовленостях, що формули Штайнмаєра не дасть. Ну і насправді, коли громадськість зараз не буде мати, наприклад, вчителі чи медики виплатених зарплат, то вони розуміють, що невдоволення людей зростає, і люди ще вийдуть більше на вулицю. Тому насправді найближчим часом будуть пробувати тему качати, але якби до виконання мінських домовленостей, я думаю, що найближчі місяці точно не дійде. Пани Оксана, как вы считаете, есть ли какой-то план «Б» у нашего руководства? Возможно, Зеленский начнет предпринимать какие-то непопулярные меры и решения в виде заморозки конфликта? Як це не прикро, я мушу сказати, що в нинішньої влади в них і плану А немає. Так? Тобто там взагалі так видається, що і влади як такої немає. Хтось переконав свого часу Володимира Зеленського, що він може зупинити війну чи завершити війну. Війну не можна зупинити і завершити, війну можна або виграти, або програти. Це є аксіома людства, так? Іншого поки що ніхто не придумав. І поки що ту формулу чи той план А, який нав'язують президенту Зеленському, і все, що всі ті кроки, до яких він вдавався, це є кроки виключно програшу війни, тобто кроки капітуляції, тобто втратити навіть те, що українцям вдалося зберегти і відвоювати в 2014 році. І цього робити не можна. Що мало би робити влада? Влада би, що таке заморозка конфлікту, так? Нам би було добре це заморозити, розумієте? Нам би було добре це заморозити, щоб люди не гинули, просто поставити там залізобетонну стіну і розуміти, що ми можемо повернути ці території тільки тоді, коли ми будемо військово спроможні і економічно спроможні. І от це би було добре, корисно для України. От так би ми би мали діяти, не обманюючи ні себе, ні людей, ні міжнародну спільноту. Це є вихід для України. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к бюджету на 2021 год. Украина в этом году не получит транш от Международного валютного фонда. В эфире программы «Свобода слова» на ICTV заявил экс-министр развития экономики, торговли и сельского хозяйства, главы Офиса президента Тимофей Милованов. Предлагаю вместе его послушать. Траншу цього року не буде. Що можливо отримати? Дякую за що можливо отримати цього року? Це місію МВФ. І якщо дуже добре попрацювати, це не очевидно, але це можливо, то можна отримати те, що називається Staff Level Agreement. Це досягнення домовленості на робочому рівні. Чому це важливо? Тому що таке досягнення домовленості дає позитивний сигнал ринкам фінансовим і дозволяє Україні залучити фінансування на той період, поки будуть продовжуватися перемовини з МВФ на кілька місяців по прийнятним відсоткам. В бюджет 2021 года заложили $1,5 миллиарда от МВФ и других международно-финансовых организаций. Что будет, если этих денег не будет? Тем более, что уже в сентябре 2021 года нам нужно выплатить долг в размере $3 миллиардов. Пані Наталі. Варіанти насправді можуть бути різні, якщо цих грошей не буде. Від скорочення видатків, що для нашої влади є складним, бо вони люблять говорити популістичні гасла, до насправді, олігархам вигідний колапс держави, коли вони зможуть купити підприємства, заводи чи компанії за безцінь. І вони зацікавлені в такому розвитку сценарію. Ми пережили 90-ті роки, ми бачили, що це є. Але це точно не вигідно громадянам України. І відповідно, доведеться тиснути, щоб все-таки президент повернув і його оточення разом з міністром економіки повернув транш МВФ та міністром фінансів і з прем'єр-міністром. І ми таки отримали ці кошти, і в нас не було такої великої дірки в бюджеті, як і зараз. Тому що насправді це страшна сила, коли навіть бюджетники, захищені статті та згадані медики, освітяни
не впевнені, чи вони отримують завтра зарплату, і чи буде хоч щось в наших лікарнях, і так бракує ліків найближчим часом. Тому влада змушена буде, я думаю, все-таки виконувати вимоги МВФ і повертати їхню довіру, яку вони насправді розгубили за останні рік. Когда, по вашим прогнозам, Верховная Рада может проголосовать за бюджет на 2021 год? Ну, якщо комітет збалансує, то це можливо на наступний пленарний тиждень, який почнеться 2 грудня, наступного вівторка. Тобто це можливо, але чи досягнуть домовленості, тут складно. Відразу говорю, що питається, що ж буде, якщо не буде проголосовано. Запобіжник є. Бюджет січня 2021 буде такий, як бюджет січня 2020. Але це не вихід, бо для багатьох є питання. Проголосований бюджет, незрозумілий бюджет. Це якби зовсім інша ситуація, ніж коли ми будемо обрати бюджет попереднього року. Але бюджет, і фракція «Голос» говорила, він не збалансований. Там видатків більше, ніж надходжень. Дуже дякую вам, пані Наталія. Наталія Піпа, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Пані Оксана, правильно ли я понимаю, что если бюджет не будет принят до конца этого года, то мы будем жить по бюджету 2020 в 2021? Ми будемо жити помісячно, так? Тобто фактично тоді, те, що називається, працює 1/12, так? Тобто бюджет минулого року ділиться на 12 частин, і на кожен місяць, допоки не буде прийнятий бюджет, виділяється там 12-та частинка бюджету минулого року. В такому, в принципі, працює. Вот плановый дефицит на 2021 год вдвое выше, чем условно-безопасные 3%, и втрое выше, чем дефицит 2018 и 2019 года. Вот как вы думаете, чем мы будем перекрывать этот дефицит, который у нас сейчас в размере 300 миллионов гривен, если я не ошибаюсь? Миллиардов, да. Це є катастрофічний дефіцит бюджету. Тобто 300 мільярдів, щоб люди розуміли, це є чверть всього бюджету. Чверть, так? Річного бюджету України. Це є результатом, я би сказала, 3 головних факторів. І всі 3 пов'язані з абсолютно, це відсутність публічного управління, відповідальності, розуміння, як управляти публічними грошима. 100 мільярдів, як ви пам'ятаєте, було виділено в ковідний фонд. Так? І ці 100 мільярдів насправді просто були викинуті на вітер, тобто закопані в асфальт, там комусь там щось з поліції пішло. Але насправді на ліки, на те, щоб чи на медичні заклади, чи на медичний персонал був витрачений мізер з цього, мізер. І, тобто фактично 100 мільярдів в такий спосіб були втрачені з тих 300 сьогодні. А далі недоотримані надходження, тому що недоотримані, тому що відразу були неправильно пораховані. Тобто хтось завищив очікування, тобто неправильно був порахований ще дефіцит бюджету в минулому році. Хтось завищив очікування від надходжень. І зрештою, так, ми не отримаємо траншу від Міжнародного валютного фонду, а це на хвильку це 50 мільярдів гривень. Це також велика частина з тих 300. І зрештою, сьогодні державі ніхто не хоче давати гроші. Як правило, держава в таких ситуаціях зверталася за запозиченнями. Тобто вона приходила і казала, дайте нам трохи грошей, позичте, ми там під облігації, ми вас процентами віддамо. Але сьогодні державі ніхто не вірить, і держава не може залучити ніяких грошей. Тобто фактично ті очікування, які були закладені в бюджет 2020 року, вони не справдилися. Це означає, що правильно порахували, і це означає, що влада не має довіри серед підприємців, і крім того, ще й краде гроші. Такий результат. Мы понимаем, что транш от МВФ – это антикоррупционная реформа, судебная реформа, это кризис, который сейчас разразился вокруг решения Конституционного суда Украины. Вот как руководство будет решать эту проблему? Видите ли вы предпосылки разрешения? На жаль, українська влада є дуже залежною. Тобто вона є залежною від тих людей, які зацікавлені в хаосі. І це правда, от як зазначила і попередні пані Наталя, так в попередніх коментарях, що олігархи, які сьогодні далі контролюють українську економіку,
Вони зацікавлені в хаосі. І, власне, вони мають вплив на уряд, на прем'єр-міністра особисто, на президента, на українські суди. І от вони хитають всю ситуацію в країні. І фактично Міжнародний валютний фонд якимось може сприйматися, знаєте, як такий погонич, ставить ультиматуми, щось вимагає. Але Міжнародний валютний фонд – це є звичайний позичальник, так? Це як банк, в якого ви приходите, позичаєте гроші. Міжнародний валютний фонд хоче бути впевнений, що держава буде платоспроможна і зможе повернути ці гроші. Тому, коли Міжнародний валютний фонд вимагає так званих структурних реформ, чи антикорупційної, чи судової, чи іншої, тобто він хоче пересвідчитися, що будуть інституції, які забезпечать повернення цих коштів. А сьогодні воно все валиться. І тому, звичайно, що позичальник каже, як я можу вам дати гроші, якщо я не можу бути впевнений, що ви мені їх повернете. І тому це не МВФ вимагає якихось реформ. Це в інтересах України, щоб мати довіру, і не тільки МВФ, а й своїх громадян, побудувати оці інституції та зробити оці структурні зміни. Давайте підключимо к нашій дискусії Олега Лісного, політолога-міжнародника. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Добрый вечер. Еще одна не менее важная тема, которую бы я хотела обсудить с вами втроем, это выборы в Соединенных Штатах Америки. Жозеф Байден назвал первые шаги на посту президента. По словам будущего президента США, его политика будет направлена на то, чтобы объединить страну. Об этом избранный президент рассказал в интервью NBC News. Вместе его послушаем. Не буде третій термін Обами. Ми стикаємося зі світом абсолютно відмінним від того, що ми бачили в часи адміністрації Обами-Байдена. Президент Трамп змінив ландшафт. Америка стала першою. Америка стала самотньою. Я також маю намір покінчити з деякими, я думаю, дуже шкідливими виконавчими указами, які значно вплинули на погіршення клімату і зробили нас менш здоровими, які підписав президент Трамп. Жозеф Байден сказал, что это не будет третьим сроком Обамы. Пане Олеже, как это понимать, что это означает? По-перше, йому це часто закидають, що він був в цій адміністрації, що будуть повторені помилки, які робив свого часу Обама, в тому випадку, що і стосувався і України. Стосовно надання, не надання летальної зброї, тоді теж закидають. І я бачу, що він... По-перше, ще знаходиться в тому стані, як кожен президент, який тільки переміг. Він чітко артикулює, що він буде робити найближчим часом. І дійсно, на нинішній момент Америку треба об'єднувати, тому що знамениті політтехнологи того ж Трампа, вони нам колись, один із них радив свого часу ділити там на певні сорти і так далі українців. Точно так же і зараз сталося в Америці. Зараз вона розрізнена. Зараз дійсно там частина Америки вся в траурі, що програв Трамп, частина святкує, що він дійсно програв нарешті. Тому дуже непроста задача для Байдена, тому що там країна в нинішній момент була дуже розгойданою, і ми з вами бачили телеекранів це не один день, і не два, і не три навіть. Моментів було негативних дуже багато. А це все зараз зліпити докупи, це теж багато часу вимагає. Пани Оксана, Жозеф Байден неоднократно говорил о том, что основным его приоритетом во внешней политике будет помощь Украине в сопротивлении российской агрессии. Как вы считаете, как это будет проявляться, какую возможную поддержку на практике мы увидим? Тут також багато залежить від України, тому що ми не можемо розраховувати, що будь-який уряд і чи будь-який президент будь-якої країни, навіть найбільш прихильної і дружньої до нас, буде за нас думати і приймати рішення. Тому важливо буде, який саме порядок денний буде готова пропонувати Україна сама. Наприклад, за часів і президентства Обами, і президентства Трампа навіть, ми справді мали можливість до набагато глибшої військової співпраці. Американська адміністрація і Пентагон були дуже зацікавлені в тому, щоби
збільшити і допомогу Україні, і поглибити цю військову співпрацю. Однак перешкодою знову ж таки була корупція. Ви розумієте, що коли, наприклад, коли йшлося там про надання джавелінів, і мені в Пентагоні прямим текстом мене запитували, а де гарантії того, що наші джавеліни ваш голова комітету з питань оборони не продасть кому-небудь оце на лінії зіткнення. Розумієте? І це питання до нас самих. Наскільки ми готові бути тим партнером, з яким може Америка співпрацювати. Те, що Сполучені Штати зацікавлені, по-перше, посилити співпрацю в Чорному морі, по-друге, посилити співпрацю безпекову, пряму, двосторонню, а по-третє, Сполучені Штати зацікавлені також розвивати тут оборонно-промисловий комплекс. Це на щонайменше 3 сфери, де ми точно могли би розраховувати на тіснішу і якіснішу взаємодію. Але це буде залежати від української влади. Пане Олеже, що скажете? Ну, по-перше, я повинен сказати, що джавеліни там, де є, і інша влада прийшла, джавеліни знаходяться далековато від фронту, як насправді. Але, бачите, не продали, і слава Богу. Да? З іншого боку, я можу сказати, що на нинішньому етапі нова влада має вчитися у попередньої влади, скажімо так, і це є один із елементів, зрозуміло, він теж піддається критиці, саме привітання Джо Байдена, да? Перемогою. Ми пам'ятаємо, як у нас в середовищі обговорювалося, чи вчасно це зроблено, чи ні. Проросійські сили запустили такі, і в Фейсбуці я зустрічав, от зараз Зеленський, коли Трамп виграє, як йому буде незручно в цій ситуації. Тобто я про що кажу, що ми дуже глибоко запускаємо вибори в свою країну. Ми за них іноді, коли були місцеві, більше переживали за того, хто виграє в Америці, чим у нас в конкретній області, за конкретного мера. І це теж говорить про те, що ми це таке, ще не зовсім дорослі. Але ми повинні починати робити дорослі кроки. Наприклад, остання стаття «Вашингтон-Пост», вона теж контроверсійна по відношенню до України. Там вітають те, що президент зробив вчасне привітання, але роблять сигнал про те, що корупція є, і називають декілька прізвищ олігархів, які повинні бути, скажімо, якщо не покарані, то дуже обмежені в ресурсах. Це Коломойський і Фірташ, якщо я не помиляюсь. Тобто нам дають сигнали навіть зі шпальт американських газет, а цю газету в нас прочитали всі от і до, про те, що є основна проблема, але ми готові підтримувати вас, це між рядками, якщо ви будете активно і прогресивно боротися з основним своїм ворогом. Дякую. Це не тільки корупція, це і Росія. Дуже дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Чохсаголнес. Пані Оксана, дуже дякую вам теж. Чохсаголнес, народний депутат України 8-го скликання фракції «Самопоміч», віце-спікер Верховної Ради України 14-19 роках, была с нами на прямом зв'язку. Ну а я вынуждена, к сожалению, с вами попрощаться. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» Спиридонов. Не пропустите. Корушкевич.